А вранці відбулася сцена, що струснула Максимом, як гураган билиною. Ця сцена відбулася в крихітному коридорчику, де стояли ті три німці біля параші. Проспавши ніч стоячи, вони похитувалися на ногах і трималися один за одного, та все ж стояли вперто. А навпроти них, біля вікна, стояв якийсь командир Червоної армії, теж арештант. У шинелі на опашки, без паска, в шапці, насунені на очі, він водив щелепами, аж йому понадимались моргулі на скивицях. І все курив, лютий-прелютий. Сам низенький і вугластий. Обличчя його подовбане віспою і перетяте шрамами, і теж вугласте, щелепате, заросле рудою щетиною, мало в собі щось звіряче. Коли Максим глянув на це обличчя, у нього пішов холодок поза шкірою. Ось де суть формули. Штучне відвіялось, лишилось вагоме. Ось тут вона, сама ця формула. Напевно, ця людина скупана в крові від п'ят аж до маківки. Вона, напевно, бабралася в тій крові з насолодою. Це був фронтовик. Гострі й понурі його очі все дивилися і дивилися крізь хмару махоркового диму на німецьких солдатів. Наглядач саме роздавав хліб, і вся камера жувала. Не жували тільки німецькі солдати, тремтливо кутаючися в коці й поглядаючи тужно й тривожно на рябого командира. Докуривши цигарку, рябий командир сплюнув, кинув окурок геть і ступнув до дверей. Постукав. Мовчанка. Командир постукав дужче, так що двері аж задеренчали. Гуркнув засув і в прочинені двері зазирнув заєць. «Хто стукає? В чому діло?» «Дай людям хліб», промовив командир спокійно, понуро. «Яким людям? Усім же дано». «Дай людям хліб», підвищив командир голос і показав пальцем через плече на німецьких солдатів. Зареготався заєць. «Фріцем? Пошел!» І хряпнув дверима, загримів засувом. Командир розмахнувся і так загримав у двері, що з них посипалися тріски. Він бив у них кулаком і кованим чоботом, збиваючи половинку з петель і гукаючи суворо громовим голосом. «Ану, відкрий!» Заєць відкрив і став у дверях із автоматом. Проти нього став рябий командир у шинелі на опашки. Зміряв зайця оком з ніг до голови і раптом вибухнув. Заклекотів дико, несамовито, задихаючись і тупаючи осатаніло ногами. «Я солдат окремої червонопрапорної! Я тобі приказую, хаме! Дай людям хліб, чуєш? Тиловати криса, мерзотник, хам, скотина, дай хліб, це люди! Ти розумієш, це люди! Люди, люди, мерзотник ти!» Вся тюрма схопилася на ноги, а на командира страшно було дивитися. «Це люди! Люди, люди, мерзотник ти!» Заєць поблід і, зачинивши двері, побіг десь. За хвилину він приніс хліб, три пайки. Нічого не кажучи, він тремтячими руками віддав той хліб німцям і зник за дверима. Німці взяли хліб. А командир вернувся на своє місце, закурив і, відвернувшись до вікна, стояв там у хмарах махоркового смердючого диму. Дивився понуро і з нудьгою десь на латку сірого неба. Треба було бачити тих бідолашних людей, загорнутих у коці. Їх ніби оглушило. Вони недовірливо і жадно дивилися на хліб неймучі віри, бо не бачили того хліба, мабуть, уже кілька днів. Дивилися один на одного, переводили очі на рябого командира і знову на хліб. Потім двоє з них уп'ялися в хліб зубами, кусаючи його великими шматками, а третій не витримав. Одвернувшись до стіни, він уперся в ту стіну головою, і плечі йому нестримно затремтіли, заходили ходором.
Ось ця сцена й струснула Максимом, як гураган билиною. А тепер скажи, Соломоне, що я вагоме? Що я вагоме й реальне в людині? І чи й оце теж пісок пустель, га? Поза тим і цей день нічого нового не приніс. Ніч також. Лише переповнення тюрми та загострення тривоги чекання. Всі чекали трибуналу. А тим часом події десь розвивалися шаленим темпом, велетенськими і зовсім несподіваними стрибками. І ніби в самому повітрі відчувалося, що щось особливе мало сьогодні статися. Хоч для Максима воно вже сталося. І навіть вивело його зі стану душевної анабіози. Щось тряслося грандіозне, що не давалося так просто схопити розумом. Під його враженням Максим стояв приголомшений посеред хаосу. Той хаос крутив ним, топтався по ньому, а він ухопився зором і душею за того рябого, подзьобаного віспою, і єдине, що виразно відчув раптом, гостро щемлячою нудьгою, це те, що йому вже не хотілося вмирати. Ще півгодини тому було байдуже, а тепер... Тепер йому не хотілося вмирати так просто. Ні! Максим визирнув у вікно, в надії побачити дружину. Побачити хоч здалеку, хоч на одну коротюсіньку мить. Там, на вулиці, з'явилося багато жінок і дітей. З вузликами, з пляшками молока, з торбиночками. Вони сходились, стояли попід парканами і попід дімочками віддалік і дивилися на вікна тюрми. В'язні теж хлинули до вікон, тиснулися до них зсередини, висували в розбиті шиби руки й голови, крутили розщепіреними пальцями, щось кричали. Але все то марно. Охорона не дозволяла близько підходити, ані не приймала передач. У перевалочку попід парканами стояв тихий плач. Жінки й діти все прибували. Не одному в'язневі, що бачив це, душа заумирала. Щось неспроста так багато тих жінок іде, мов плав пливе. В тюрмі вщухав уже крик і лемент, і припинилася озвіріла гризня. Відчувши раптом гостро неминучість розлуки, всі посмутніли, поробилися тихі. Дивилися в вікна на жінок і дітей, пізнавали їх, і багато-багато з них плакало нишком, одвертаючись, щоб ніхто не бачив. Максимової дружини не було. Мабуть, не знала, де він, здезорієнтувавшись за ці дні. Чи, може, щось сталося? А тут же зовсім близько, палицею можна докинути до його хати. Отак-от через вулицю, через городи, раз і друге, і просто до хати можна втрапити. Онон, видно вершечок клена, то клен біля його вікна. Але дружини не було. І взагалі нікого з роду. Прийдуть. Вони ще прийдуть. Годині о 10:00 відчинилися двері, і на порозі став карнач, цибатий чолов'яга в галіфе. Він довго дивився злими очима в гущу, але ніяк не міг знайти того, кого шукав. «Ей! Котрий тут архітект? Колот!» Нарешті сказав він злісно в ту гущу. Максим відгукнувся. «Давай! Виході!» Максим довго виходив. Ліз через людей, тиснувся, дерся, лишаючи решту гудзиків з одежі і дориваючи її там, де вона була ще ціла. Нарешті вийшов. Білий, неначе мірошник, у креді зі стін, він став посеред вулиці, обтрушуючись. А перед ним стояла варта, якийсь гвардійський офіцер. «Слухайте», – сказав офіцер сухо. «Ви, кажуть, архітектор?» «Так». «Добре, тоді пішли зі мною». Пішли кілька кроків по перевалочку. «Проєктувати можете?» спитав офіцер. «Дивлячись, що?» «Тюрму, скажімо», бовкнув зумисне грубо офіцер. «Не пробував», протяг Максим заскочений. Подивився на жінок з вузликами, зітхнув
і вже хотів сказати «ні». «Нічого», – посміхнувся іронично офіцер, здогадавшись, які думки прийшли Максимові в голову. «Буває. Отже». Максим не квапився, затягаючи відповідь. Він вирішив побавитися у великого архітекта, щоб тим часом подихати свіжим повітрям. «Отже, не пробував? Це спішно?» «Спішно. Тут будуватиметься?» «Ні, в Харкові». «А-а-а». Максим задумався. Він думав зовсім не про те, на що чекав офіцер. Він думав про різне. В голові приємно шуміло від чистого п'янкого повітря. І, між іншим, у голову лізла згадка про будівничого харківської тюрми ОГПУ, який, будівничий, сидів разом із ним, Максимом, в одній камері. В тій же таки, ним самим збудованій тюрмі і рвав на собі волосся, кажучи, що коли б знав, то перед проєктуванням узяв би і задушився мотузкою. Потішав його Максим тим, що, мовляв, не ти, так хтось інший. Однак цю тюрму вибудував би, таки вибудував би неодмінно. І все одно в тій тюрмі довелося б сидіти так само, як і в цій. Так що немає зовсім причин рвати на собі волосся. Максим посміхнувся і зітхнув. «Ні», – сказав він іронично до офіцера. «Мабуть, я не зумію. Це потребує спеціального хисту». «А ви спробуйте! Ви тільки спробуйте!» «Хіба що спробувати?» Максим подумав знову якийсь час і знову спитав меланхолійно. «А як не вийде нічого? Тоді що?» «Тоді ми вас розстріляємо?» Спробував нібито пожартувати офіцер, але це йому не вдалося. І він поспішив поправити свою несподівану щирість. «Не ламайтеся, містер. Нам рекомендували вас як відомого архітектора. Отже, он у тім домі ви будете працювати. Вас туди приводитимуть і відводитимуть. Там ви будете як вдома. Що вам потрібне?» «Вдома?» Максим зітхнув. «Вдома» нагадало йому про дім, про родину. «А матеріали є?» – запитав, уже цілком у полоні своєї думки. «Скажете, що вам треба, все дістануть». Максимові прийшла в голову думка. А що, коли справді використати це як нагоду побувати вдома? І то сьогодні ж. А там буде видно, як воно з тим проєктом буде. Що тут була нагода й вискочити з петлі? Про це Максим оцю мить не думав. Мабуть, тому, що не приходила й думка в його вперту голову справді проєктувати тюрму. «Слухайте», – сказав він до офіцера. «Та ж інструменти і матеріали є у мене вдома». Сказав неправду, бо він майже все продав частками за харчі, рятуючись із родиною від голоду. «А мій дім тут ось, близько». «Гаразд», – підхопив офіцер. «Ми вам дамо бойця, і ви сходите з ним». «А тим часом...» Він покликав варту і передав їй Максима. Повертаючись до камери, Максим посміхався при думці, що от може він і справді за якийсь час відвідає своїх вдома. Це було б щось нечуване в історії практиці НКВД, щоб арештант ходив на побачення до своєї власної хати. Але не судилося тому здійснитись. Не встиг Максим іще влізти до камери і проповзти на своє старе місце до Костика, як у тюрмі створився якийсь переполох. З чого саме невідомо. Але всі раптом помітили, що вуличкою швидким темпом пройшов відділ озброєних гвардійців із регулярних військ НКВД і увігнався на тюремне подвір'я. Все, що було там, біля тюрми, раптом заметушилося, забігало. Звідкилясь уже мчали вуличкою Карнач і Заєць, і начальник міліції, і вся їхня свита. Все те поприбігало на подвір'я тяжко озброєне, клацаючи й брязкаючи тією зброєю. Так само, брязкаючи зброєю, позбігалась на подвір'я вся варта, повилазивши й повискакувавши з усіх шпарин та прибудівель. Вони на бігу прищіпали паси, чіпляли до автоматів диски,
чіпляли гранати, ладували набійниці. Здавалося, все було охоплене панікою. Брязнули, хряпнули двері. «Виході, стройся!» – загримів заєць. Так само охоплені панікою, виливалися лавиною з будинку в'язні. Паніка покотилась перевалком, охопивши його, наповнивши його від краю до краю. Заридали, закричали жінки і діти. Але дивно, багато жінок і дітей підбігало до вартових і, ридаючи та цілуючи хапливо й розпучливо, тикали їм вузлики з горточки торбинки. То були жінки, матері й діти вартових. Усі ж інші, жінки, матері й діти в'язнів, стояли віддалік і лише простягали руки та плакали, не маючи права підбігати. Варта вишукувалася в дві густі подвійні шпалери. Один ряд у цивільному, другий у військовому. Між ті шпалери вганяли в'язнів, ставлячи їх по чотири. Довжелезна колона зайняла все подвір'я і простягалася навгород, а з будинку ще виливалась і виливалась сіра маса. Господи, звідки стільки людей? Як вони могли в такому будиночку вміститися? Карнач кричав, гарячився, підганяв усіх, а Карнача підганяв командир військового гвардійського відділу. Нарешті вийшли всі. Наостанку привели звідкилясь групу жінок-в'язнів, печальних жінок-мироносиць, і поставили в кінці колони. Довжелезна колона стояла готова, сформована, біліючи плечима, спинами та колінами. Люди винесли на собі всю крейду із стін тюремних, усе вапно й порох цегли та весь бруд із підлоги. Але обтрушуватись нікому навіть на думку не спадало. Люди дивилися безтямним зором навколо, на білий світ, на людей, на жінок, навряд чи щось із того допуття бачачи й розуміючи. Відділ військової варти переформувався, вийшов із шпалери, розділився на двоє, половина стала спереду колони, половина ззаду. З боків лишалася двома суцільними парканами міліція. «Кроком! Швидко! Бистро! Давай! Марш!» Заголосили нестримно, затужили жінки, загукали щось діти. Біля міліціонерів тюпали їхні жінки, матері й сестри, припадаючи. А арештанські матері, жінки й сестри бігли віддалік, збоку. Колона повернула не до цвинтаря. Всупереч сподіванням, вона повернула зовсім інший бік, на ту саму дорогу, якою прийшли вчора. Коли колона витягувалася з двору в перевалок, а з перевалка на широку вулицю, її було зупинено знаком спереду. Там стояли начальник міліції, начальник відділу гвардійців, заєць та інші. Командир гвардійців підняв руку і суворо звелів всім жінкам і дітям іти геть, бо інакше, сказав він, змушений буде стріляти. Тобто, що він розстріляє їхніх чоловіків і синів тут, на місці. Жінкам міліціонерів теж було наказано йти геть. Жінки й завагалися. Тоді командир дав знак, і три автоматники пустили три черги вгору понад головами. Жінки розсіялися. «Марш!» І колона пішла. Вона пішла у бік, зовсім протилежний тому, де стояв печальний і ніжний янгол мармуровий, оберігаючи й оплакуючи душі замучених і вбитих, охороняючи їхнє останнє тихе пристановище. Варта квапила шалено, немов чимдуж утікаючи геть від того мармурового янгола.